Треба вибирати собі той шлях, який малює нам Божественний закон. Тоді наші сітки завжди будуть наповнені рибами. Ми ніколи не витягнемо з води пусту сітку. Якщо ми будемо йти по людським законам, які суперечать закону Божу, то наші сітки завжди будуть пустими. І ми помремо не від голода, то від своїх особистих гріхів. Слово предстоятеля у суботу о 6 ранку тільки на Інтері.